У Києві може зрости вартість проїзду на метро. Таку можливість наразі розглядає департамент інфраструктури міської адміністрації. Це під рахунками метрополітену. Економічно обґрунтована ціна за проїзд має складати 21 гривню 5 копійок. Тим не менш, столична влада запевнила, що вартість проїзду буде меншою. Детальніше розповів Дмитро Тетюха. Комунальне підприємство «Київський метрополітен» не може виплачувати заробітну плату усім своїм співробітникам у повному обсязі. Відтак, 3 тисячі працівників адміністративного персоналу компанії в травні були переведені на 4-денний робочий день із зменшенням укладу на 20%. Саме тому підприємство змушене просити столичну адміністрацію про перегляд цін на разовий проїзд метро або на додаткове фінансування з міського бюджету. Щодо тарифу, то ми надали всі необхідні документи до нашого профільного транспортного департаменту. Ці папери будуть розглядати економісти і інші фахівці управління цінової політики Київської міської державної адміністрації. Надалі на рівні міської адміністрації буде шукатися максимально компромісний варіант. Мер Києва Віталій Кличко наголосив, що метрополітен дотаційний. Підприємство виділяють понад 2 мільярди гривень з міського бюджету щороку. Втім, очільник міста запевняє, насправді собівартість проїзду в метро складає не менше 15 гривень. На сьогоднішній день проїзд в місті Києві, він найдешевший взагалі по Європі. І ми бачимо, мери інших міст вже підняли проїзд і в Львові, і ще якісь там міста Запоріжжя підняло. У нас транспортна галузь дотаційна 3 мільярди, майже 3 мільярди гривень. Ми дотуємо це і заробітні платні, це і рухомий склад, це і дороги, які потрібні. Одне можу сказати, що ця тема, що підняття тарифу назріла, але можу гарантувати, що 25 чи 20 гривень – це до таких цифр піднімати ні в якому разі ми не плануємо. В інших містах України ціна проїзду в громадському транспорті вже збільшилася. Наприклад, у Львові з 27 травня містяни сплачують за маршрутний транспорт і тролейбуси 10 гривень. А от щодо Києва, то точна дата підняття цін на метро поки невідома. За словами першого заступника голови КМДА Миколи Поворозника, підвищення вартості метро слід очікувати в кінці літа. Можливе підвищення цін на проїзд у метро отримало неоднозначну оцінку жителів столиці. Будемо, значить, платити 2 рази більше або по 20 гривень. Все одно менше людей вже їздити не стане. Навіть якщо по 50 гривень зробити, все одно будуть їздити. На думку киянина Антона, зараз не найкращий час для перегляду цін. Чоловік каже, що містянам потрібен час, аби оговтатись від наслідків карантину. Зараз з цією пандемією, во-первых, многие не работали, у многих проблемы финансовые. І все-таки нужно, щоб как-то народ, может быть, заново встал на ноги, так более креп после всего происходящего. Ну а потом уже как-то думать, наверное, о повышениях, там, не знаю, о наполнении бюджета и тому подобное. Поки київська влада визначає оптимальну вартість проїзду метрополітеном, бажаючи перевести в вагоні самокат, що є більшим 120 см за сумою вимірів, матимуть платити додатково. Між тим, у метро можна безкоштовно вести моноколеса та велосипеди в чохлі. Дмитро Тетюха, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».